Навпроти дзвіниці Києво-Печерської лаври планують звести висотний житловий комплекс. Відповідний проєкт потенційної забудови відшукали наші журналісти. Ідея забудувати територію колишньої взуттєвої фабрики «Київ» уже погоджена на рівні профільного департаменту столичної адміністрації. І це попри безпосередню близькість до лаври – об'єкта всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Дозвіл зводити такий житловий комплекс із видом на дзвіницю – це вигода для тих, хто володіє чи користується територією фабрики. І з'ясувалося, що ця територія перебуває в оренді фірми з орбіти найвищого керівництва країни. А проект забудови розроблявся на замовлення фонду, створеного народними депутатами з президентської фракції. Детальніше в розслідуванні Максима Савчука. Про затвердження змін до детального плану території. Не дати забудувати ні галактон, ні зруйнувати лівобережний ринок. Про намір звести кілька будинків мешканці дізналися випадково від районних депутатів. Ті отримали детальний план території. Ми вважаємо, що детальний план території по вулиці Туполєва, він суперечить чинному генеральному плану. Голосували за детальний план території. Давайте ми подивимося. Є процедури, які необхідно, согласно закону, пройти. Останні два роки у Києві загострилися баталії довкола ухвалення детальних планів території ДПТ, документів, які уточнюють і деталізують генеральний план. Як має виглядати мікрорайон, де і як мають розташовуватися будинки і зелені насадження. Оскільки часто детальні плани території не відповідають генеральному і дають шанс забудовникам перетворити зелені зони, передбачені генпланом на територію забудови, виникають конфлікти. Ми рішуче не погоджуємося. Тим паче ДПТ переважно розробляє не департамент містобудування і архітектури, а приватні компанії, яким ці роботи місто замовляє. Розповідає громадський активіст Володимир Тищенко. Чим небезпечні ці детальні плани території, які затверджуються, всі через те, що вони не враховують жодної там соціальної інфраструктури, там не враховуються ні школи, ні дитячі садки, ні лікарні. Там просто забудовники переймаються своїм, це щоб звести якомога більше багатоповерхівок. Через таку ситуацію занепокоєні в Міністерстві культури. Там не завжди отримують інформацію про те, що прописали у детальному плані і як це вплине на об'єкти культурної спадщини. Детальний план території, він повинен, як я вже сказала, деталізувати тільки те, що є в генеральному плані і в історико-архітектурному опорному плані. Ми вирішили перевірити, наскільки небезпечна така ситуація, і проаналізувати один із найпоказовіших детальних планів Києва, що охоплює більшу частину захисної зони Печерської лаври, складової частини об'єкта Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО – Київ, Собор Святої Софії з прилеглими монастирськими будівлями Києво-Печерська лавра. Чи не суперечить детальний план території, генеральному плану та вимогам ЮНЕСКО? Ми звернулися до сектору з розгляду об'єктів містобудування та архітектури Київської адміністрації. Ось він – проєкт детального плану території, що найближче прилягає до території Києво-Печерської лаври в межах вулиць Мазепи, Лаврської, Панфіловців, Реута, Лейпцизької. Проєктний план для території площею понад 77 гектарів переважно не передбачає суттєвих змін, окрім однієї, але важливої. Просто навпроти дзвіниці Києво-Печерської лаври територію колишньої взуттєвої фабрики «Київ» пропонується віддати для будівництва житлового комплексу. Хоча за чинним генпланом до 2020 року тут територія промисловості. Площа нової забудови – 8,7 гектара. Загальна площа будівель – понад 115 тисяч квадратних метрів. Поверховість – 8-11 поверхів, а це майже у рівні з дзвіницею. Проєкт детального плану території ще не затверджений рішенням міської ради. Однак у департаменті архітектури уже підтримали ідею функціонального перетворення території колишніх промислових підприємств та розміщення на них житлово-громадської забудови. Йдеться про території колишньої взуттєвої фабрики. При цьому моніторингова місія ЮНЕСКО неодноразово звертала увагу на неприпустимість висотної забудови цієї території
та вітала припинення подібних ініціатив. Місія відзначає деякі позитивні зрушення. Проекти в буферній зоні Києво-Печерської лаври, які викликали занепокоєння 33-ї та 34-ї сесії КВС, навколо арсеналу, церкві Спаса на Берестові та колишньої взуттєвої фабрики були зупинені. Звіт моніторингової місії 15-20 квітня 2013 року. Я би виділив проблему культури, яка сьогодні у нас знаходиться в заброшеному і відложеному на дальні перспективи віді. Це Андрій Миргородський. Він архітектор, і саме його компанія «Проектні системи ЛТД» розробляла детальні плани з висотною забудовою навпроти лаври. Протягом тижня пан Миргородський не знайшов часу для зустрічі зі схемами. Компанія Миргородського вже не вперше займається проектними роботами в історичному Печерську. Співпраця з культурно-мистецьким комплексом «Мистецький арсенал» завершилась судами через недостатній рівень виконання робіт. Відбувався судовий розгляд між «Мистецьким арсеналом» і проектними системами ЛТД з приводу документації будівельної, розробленої на замовлення «Укрдіїпроект реставрації інституту», який «Мистецький арсенал» вважав неприйнятною. «Мистецький арсенал» виграв суди. У який спосіб міська влада, департамент містобудування та архітектури обрав саме проектні системи ЛТД як розробника ДПТ, у відповіді на запит нам так і не пояснили. Відповідно до пункту 4 статті 10 Закону України про регулювання містобудівної документації та відповідно до рішення Київської міської ради від 13.11.2013, можливе залучення коштів з інших джерел, не заборонених законом, для розробки проектної містобудівної документації. Можливість висотної забудови території колишньої взуттєвої фабрики – це перш за все вигода для її власника чи користувача, адже вартість квадратного метра житла із видом на дзвіницю може сягнути значних сум. Кому ж вигідне це будівництво? У 2014 році територія взуттєвої фабрики перетворилася на один із майданчиків політичного життя. Цю промзону почали відвідувати народні депутати із президентської партії. Тут працював виборчий штаб блоку Петра Порошенка. Тут відбуваються з'їзди його політсили. Запропонувати уряду Яценюка піти в відставку і висунути пана Гройсмана на... На території колишньої фабрики розташований і офіс Міжнародного інвестиційного банку, найбільшою часткою якого володіє Петро Порошенко, а також офіс фірми «Енергетичний стандарт Україна» російського бізнесмена Костянтина Григоришина, колишнього бізнес-партнера Петра Порошенка. Формально територія колишньої взуттєвої фабрики «Київ» у комунальній власності, але до 2027 року її орендує товариство «Підприємство Київ». Інтернет-видання «Наші гроші», проаналізувавши структуру власності цієї фірми, виявило в ній компанії, пов'язані з уже згаданим колишнім бізнес-партнером Петра Порошенка Костянтином Григоришиним, співкерівником виборчого штабу БПП Давидом Жванією та ще одним давнім бізнес-компаньйоном Порошенка Олегом Гладковським. Очевидно, детальний план території, який перетворить землі промисловості на територію висотної забудови, вигідний саме підприємству «Київ», яке до 2027 року встигне звести елітний комплекс і непогано заробити на продажу житла. І наші здогадки про те, що саме оточення президента домагається можливості забудувати територію фабрики, частково підтвердилися і документально. Справа у тому, що інвестором розробки детального плану території є благодійний фонд збереження національної архітектурної спадщини. Це засвідчує договір, укладений між Департаментом архітектури Києва, проектними системами ЛТД та благодійним фондом. Його засновниками є екс-керівник Державного управління справами, а тепер заступник голови фракції партії «Блок Петра Порошенка» Сергій Березенко і його однопартієць Олександр Бригинець. Саме фонд оплачує розробки детального плану території та надає всі вихідні дані компанії Андрія Миргородського. Хоча ще 4 роки тому Олександр Бергенець боровся проти втілення іншого проєкту того ж архітектора Миргородського – реконструкції гостинного двору. Наша біль – це гостинний двір. Він повинен бути збережений в тому вигляді, в якому він є сьогодні. Автомобіль, який є автомобілем народного депутата, відповідно, є недоторканим, як і я, не дасть можливість злочинним враховуванням
завозити тут буде будівельну техніку. Тепер фонд, заснований Бригинцем і Березенко, платить тому ж Андрію Миргородському за куди відповідальнішу роботу – розробку детального плану території значної частини буферної зони Києво-Печерської лаври і Софії Київської. Втім, Олександр Бригинець каже, що не знав, на що витрачаються гроші його фонду. Я категорично проти будь-якої забудови центральної частини міста Києва. Абсолютно точно. Але з іншого боку, це... як може бути так, що ви є засновником фонду разом з паном Березенком? Поясню, що я як засновник фонду, коли ми його засновували, він повинен був займатися Маріїнським палацем. І ще раз розказую, що після того, як фонд був заснований, я пробув депутатом на той момент 2 місяці, мої повноваження закінчилися, я поїхав в зону АТО, і я не займався більше тим, що пов'язано з фондом. Інший співзасновник фонду, заступник голови фракції БПП Сергій Березенко, відреагував на питання так. Пане Сергій, одне питання до вас. За Радіо Свобода, який у вас інтерес будівництва навпроти лаври? Який у вас? Ви фінансували розробку ДПТ. За правилами режиму використання території зон пам'яток всесвітньої спадщини, ЮНЕСКО необхідно інформувати про всі архітектурні перетворення, заплановані у буферній зоні. Ми звернулися до ЮНЕСКО із запитом, чи інформували Центр всесвітньої спадщини про погодження містобудівною радою будівництва навпроти лаври і додали графічні матеріали ДПТ. Цю інформацію сприйняли як нову. Коли секретаріат отримує інформацію з іншого джерела, окрім держави-учасниці, він буде, наскільки це можливо, перевіряти джерело і зміст інформації, проконсультувавшись із зацікавленою державою-учасницею і запросить її коментарі. Відповідно до процедури ми звіримо з українською стороною державою-учасницею проект, наведений у вашому листі. Моня Адживану, відділ публічної інформації. Українська сторона прозвітує про стан об'єктів всесвітньої культурної спадщини на сесії ЮНЕСКО 1 лютого цього року.